Майских суббот организацию и инициативу активистку Євромайдан СОС. Найперше хочу сказати, що, звісно, заручництво – це абсолютно нова тема для України, і правозахисна спільнота вперше з цим стикнулася. І тут є, звичайно, виклики, пов'язані з грамотним документуванням цих речей. Зараз ми якраз починаємо цим займатися. І так само, звичайно, робота з цими людьми, з постраждалими під час взяття в полон і під час перебування в полоні. Україна стикнулася з цією темою фактично під час кримських подій, якщо не брати до уваги Майдан, де так само були примусові зникнення, то це Крим, безумовно. І я хочу нагадати просто, що в Криму досі є, крім тих людей, які були незаконно екстрадовані до Російської Федерації, є ще троє зниклих, щонайменше троє зниклих активістів. Хочу нагадати їхні імена. Це Іван Бондарець, Владислав Ващук, які зникли ще в березні. Це активісти Майдану, які приїхали в Сімферополь і з того часу зв'язку з ними немає. Також Василь Черниш, це активіст місцевого автомайдану. Його так само невідомо, де він перебуває. Хоча заручники – це нова для України тема, але це абсолютно не нова тема для пострадянського простору. І якщо згадати, наприклад, російський досвід чеченський, а його тут згадати більш ніж доцільно і варто, то якраз у Росії, у російських громадських організацій правозахисних, передусім у меморіалу, є колосальний досвід роботи з цією інформацією, документування. І тут важливо підкреслити, що якраз завдяки нашим колегам з меморіалу нам стало відомо про те, що по суті на сході України зараз імплементована та сама система заручників, взяття, захоплення заручників тортур, яка свого часу існувала в Чечні, особливо під час Другої Чеченської війни, і навіть на рівні персоналій. Тобто пан Гіркін, відомий як стрілок і стрілков, це персонаж ще Другої Чеченської війни, який зафіксував, у меморіалу є 6 кейсів, де зафіксована його участь саме в примусовому зникненні людей.